Тетяні 14. Дівчина планує навчатися у сусідній Польщі. Каже, мову вже почала опановувати, а на курси прийшла задля вдосконалення навиків. Зовсім недавно, рік чи два назад, моя мама ходила на польські курси і заодно мене навчала вже вдома. Я хочу вдосконалити свою мову, тому що мені скоро потрібно поїхати за кордон в Польщу, і щоб там я могла більше розуміти людей і розмовляти з ними. Є тут і ті, хто польську тільки розпочинає вивчати. Кажуть, намагаються спілкуватися нею удома, бо і як Тетяна прагнуть продовжити навчання у Польщі. Я не знаю польську і дуже хочу вивчити. Польська мова мені дуже добре вдається. Хочу поступити в Польщу і хочу знати польську мову. Мене тато трошки вчить польської. За вчителів громадяни Польщі пані Антоніна приїхала викладати польську із Любліна. Маємо навчити цих дітей польської мови, історії та культури протягом 10 днів. Від сьогодні і до 17 серпня. Дітей важко навчати, але їх треба навчити, адже хтось з них вже трішки знає польську, а хтось тільки починає її вивчати. Тому ми приготувались до різних обставин. Родини всіх слухачів курсів з польським корінням. Вік учнів від 8 і до 17. 6 днів на тиждень, кілька годин у день вони вивчатимуть польську. Літня мовна школа – це польський проект, який ними ж фінансується. Ці курси сфінансовані при допомозі, така є організація «Вольності, демократія». Вона фінансує повністю, батьки будуть тільки частково дофінансовувати подорож. Вони отримують по закінченню курсів сертифікат учасника такої школи, звичайно, тому що то є організація державна, яка фінансує, то, звичайно, будуть якийсь плюсик буде їм нараховуватися за участь в такій школі. Такі мовні курси при Костелі відбуваються уже вдруге. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.